Дільниці на Черкащині відкрилися вчасно. У Черкасах виборці біля дільниць почали збиратися задовго до їх відкриття. Члени комісії відзначають велику активність зранку. Одні поспішали проголосувати перед роботою, інші, аби згодом уникнути черги. В межах міста розташовано дві ОВК, 194 та 195. Близько 70% виборчих дільниць знаходиться у школах. Їх охоронятиме майже 600 правоохоронців. У день виборів по області також працюватимуть 215 спостерігачів від Комітету виборців України. Дуже важливо прийти і свій голос гідно з совістю кожного з нас віддати. Вважаю своїм долгом, поки нам дають таку можливість прийняти участь в політичній житті держави.